Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя 13-та по Святої П'ятидесятниці, де апостол лист Матвій розповідає нам притчу, яку ми ще називаємо «Про злих виноградарів», яку ми чуємо декілька разів до року, адже читається вона завжди день, коли ми вшановуємо первомученика Діякона Степана. Цьогоріч це випало у 13-ту неділю після Святої П'ятидесятниці. І оповідається нам це прислів'я, бо притча – це є прислів'я, яке Господь розповідав учням, народові для кращого їхнього розуміння Святого Писання, якого ще не було на цей час. Але Писання – це є життя. А розповідається вона, що господар насадив виноградник, потрудився добряче там, побудував все необхідне до того, щоб цей виноград переробляти, віддав це своїм слугам, і лише тільки вони мали в певну пору віддавати якийсь надлишок цього. Але, на жаль, цього не сталося. Прийшли одні слуги, прийшли другі слуги. Тоді, каже, їх повбивали, одних каменували. Каже, може посоромляться сина мого, коли син мій прийде як наслідник цієї праці, цього виноградника. І також і не так сталося, його вбили. Звичайно, що Господь давав на цей час зрозуміти учням, якою ціною є спасіння людини. Творець потрудився. Все робив для цього необхідне, посилав пророків, спілкувався з людством, послав на кінець сина свого, але людство все одно його розіпнуло. Здавалося нам, якби б знали це наперед, ми б ніколи так не поступили. А й напевне ні. Бо, напевне, сьогодні це є трішечки щось по-іншому. Ми також живемо в цьому винограднику, який насадив Господь у цьому земному житті. А чи ми виконуємо не лише тільки ці всі приписи, а чи інколи наші дії не стають каменуванням для слуг Господніх? Чи не уповаємо інколи ми, як люди, на спадщину Творця, тобто Господаря, який побудував це буття навколо нас? Чи людина не хоче успадкувати сама цю спадщину? Заберемо її. Ось, напевне, десь таке уподобання є і в людини, і вона втрачає в кінцевому результаті все. Цю основу, яку дав їй Творець. Користуйся цього, але в певну пору віддавай те, що є, не твоє. Господові не треба сьогодні на щось еквіваленті якогось кошту, але в подяці, в пошані, у відповідальності, яку ми, як земні, маємо мати по відношенню до свого Творця, а не забирати те, що нам не належить. І тому певні наші інколи дії, може, самі найменші, уподібнюються дійсно тим недобрим і злим виноградарям. Зуміємо віддавати добрий плід тим талантом, якими обдаровані у цьому земному житті. Приносити цей добрий плід не лише для Творця, він йому не потрібний, а для когось, хто є навколо тебе, там, де ти проживаєш. Тоді ти примножуєш це, ти дійсно віддаєш цей овоч, повертаючи його, хтось з нього скористає. Богові не треба цього. Але хтось має отримати цей дарунок, з яким ти маєш поділитися, віддати в певну пору. Тому інколи наші дії мають бути зрозумілими, мають бути дуже виваженими, тобто життя правдивого християнина, якби йому не диктували умови, земне життя і цей час, в якому він живе. А воно інколи каже в нас: забери, відбери. Як не ти когось, то хтось тебе.
Це породжує зло. Ходімо, заберімо цю спадщину. Не робімо так. Навіть тоді, коли ми, нам здається, понесемо якусь невеличку матеріальну втрату. Але ми для себе за це отримаємо набагато більше, ніж тою міркою ми міряємо у цьому земному житті. Бо Творець має набагато більше, як каже народне прислів'я, ніж роздав. Будьмо послушними трудівниками у винограднику Христовому. Будьмо сильними і будьмо правдивими практикуючими християнами, бо лише тільки таким шляхом ми можемо дійти до Творця і почути від Нього: «Прийдіть до мене, усі стружені, обтяжені, і я заспокою вас». Аби я сказав тому слузі: «Добрий і вірний слуго, над малому ти мені був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в милість господаря свого». А ця милість – це вічне і ангельське життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!